Щорічно у другу неділю травня Хуст святкує свій день народження. Цього року йому виповнилося 929 років. Власне, місто над Тисою має славну та багатовікову історію. Воно унікальне та особливе. Адже це королівське місто, столиця Карпату української держави, а віднедавна ще й одне із семи чудес України. До підготовки свята його народження тут ставляться з усією серйозністю. І щоразу доповнюють святкування чимось новим. Торік у самісінькому серці Хуста відбулася видовищна спортивна подія – чемпіонат світу зі стронгмену, де понад два десятки найсильніших чоловіків планети приїхали на Закарпаття змагатися за титул чемпіона. Цього ж року це перше в історії міста напівмарафон «Хуст Хафмарафон», який зібрав близько 300 учасників різного віку з різних куточків України та навіть Польщі, і майже сотню місцевих малюків. Тож тут завжди є на що подивитися, бо завжди є що показати. Місцеві пишаються рідним містом і з року в рік розділяють з ним радість святкування чергової річниці. Тому щороку у середмісті збирається багаточисельний натовп. Звісно ж, гості теж завжди активно долучаються. Хуст славиться замком на горі і долиною нарцисів. Бажаю всім приємно відпочити, гарного настрою всім. Дуже гарно, дуже дякуємо організаторам цього свята, ми вдячні. Чим славиться? Ну, замок, дуже хороші люди у нас, нарцисове поле. Ну, побажати можу, ну, щоб завжди у нас в місті, у владі були люди, які бояться Бога. Те, як змінилося та розвинулося місто за останні роки – явище, яке не може не радувати. А все завдяки тутешнім людям, їх старанням та клопіткій праці, їх згуртованості та вмінню працювати у команді. Насправді, якщо і надалі всі без винятку об'єднуватимуть свої зусилля навколо розбудови міста, Хуст без сумніву стане ще кращим. У цьому переконані й представники влади різних рівнів, які є корінними жителями міста над Тисою. Ну, насамперед, я хотів би привітати всіх хустян, всіх гостей нашого міста і з ним народ. Народження свого рідного міста, адже сьогодні ми святкуємо 929-ту річницю. І вже закликаю вас, на слідуючий рік, коли у нас буде ювілейний рік, буде 930 років, я думаю, що свято ми ще зробимо гарнішим і красивішим. Але мені приємно те, що Хуст інтенсивно розбудовується. Хочу ще раз подякувати за допомогу надзвичайно активну Валерію Лунченку, Михайлу Рівісу, іншим депутатам обласної ради і побажати всім нам, хустянам, доброго здоров'я, удачі і Божого благословення. Дуже велике задоволення отримую від того, що ініціативи, які ми започаткували ще в 2010 році, до сьогоднішнього дня не зупиняються. Команда, яку обрали містяни, вона є незмінною, вона тільки підсилюється. Багатовікова історія, багатовікова архітектурна історія, розвиток, динаміка розвитку інфраструктури сучасної, вона робить місто надзвичайно привабливим. Хотів би побажати всім жителям нашого міста набратись терпіння, поважати один одного і вірити в те, що наше місто найближчим часом стане справжнім європейським містом, яким вже стало воно за останні роки. У нас дуже багато попереду амбітних планів, амбітних цілей. Ми разом з командою беремо на себе зобов'язання, що ми ці цілі обов'язково імплементуємо і втілимо в реальне життя. Я щиро хочу подякувати всім організаторам, хто доклав свої зусилля для того, щоб це свято насправді відбулося таким чудовим. Хочу побажати всім нам добра, миру, злагоди і любові. 929-річчя Хуст відзначив різноманітними заходами, серед яких спортивні та культурно-мистецькі. Свято тривало два дні – 11 та 12 травня. Офіційна ж частина свята відбулася недільного вечора, на яку завітав і господар міста, міський голова, і керівництво області, і гості з сусідніх закарпатських населених пунктів та закордонні гості, у їх числі голови міст-побратимів, країн-сусідок Угорщини, Румунії, Польщі та Чеської Республіки. Коли так сонячно і коли так багато людей збираються разом, то в такі моменти ми відчуваємо, що все гаразд. Радує, що громадяни даного населеного пункту, якому вже майже тисячі років, живуть у гармонії, злагоді та мирі. Важливим є й те, що спільно працюють задля розквіту міста та покращення життя у ньому. Вам є чим гордитися, і я по-доброму заздрю, що у вас є такі патріоти вашого міста, народний депутат ваш, голова обласної ради, безперечно, мер міста, і ви разом. Ви зробили неймовірно багато, неймовірно, повірте мені. Але я впевнений, що ви разом ще за 5 років в такому складі зробите ще більше.
Крім того, не обійшлося без подарунків та нагород міських та обласних. За особливі ж заслуги перед хустом були нагороджені окремі хустяни – почесними відзнаками, що присвоюють звання «Почесний громадянин міста Хуст», а це як в галузі господарській та медичній, так і науковій та культурно-освітній тощо. Також відбулася церемонія нагородження переможців у міському віршованому конкурсі, у якому взяло участь сотні найменших хустян. Сама ідея конкурсу виникла при розмові. У нас була нарада в Хуській міській раді. І я дізналася випадково, що в угорських школах в шкільній програмі діти вивчають два обов'язкові вірші про Хуський замок. І це така стала для мене новина. Думаю, цікаво було б, круто, щоб наші діти в Хусті почали вчити вірші про Хуст. І за 10 днів сталася неймовірна віршоманія. Більше 170 учасників. На нашій сторінці більше 1000 лайків, більше 1000 репостів, більше 500 коментарів. І всі вони позитивні. До слова, у цьогорічному конкурсі віршів про Хуст лишень авторських було майже з півсотні. Відтак, до Дня визволення міста планують випустити цілу збірку, де їх і надрукують на згадку. Місто Хуст – це місто хороших традицій. І цьогоріч, 2019 року, старт першого напівмарафону, старт нашого конкурсу, такого віршованого марафону – це ці нові традиції, які ми будемо кожного року втілювати і покращувати, тому що саме такими маленькими нетворкінг-моментами ми будемо врізноманітнювати наше місто і рухатися до європейської громадськості. Організувало ж конкурс місцеве радіо за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка та Хуського міського голови Володимира Кащука, які подбали про цінні подарунки для творчих переможців. Власне, за надісланими відеороботами у трьох номінаціях десятку кращих у кожній визначило журі. А от найкращих серед них обрали методом жеребкування на головній сцені міста за участі найменших учасників. Бери листочок. Номінант на перемогу, на подарунок. Так Софійка Рошенець здобула перемогу у номінації «Авторський вірш». У категорії «Оригінальність» переможцем став автор гуморески Марк Гангур. А у найкращому виконанні «Фортуна» посміхнулася Марічці Кулешник. Усі троє стали щасливими володарями новенького iPhone 8. Утім, жоден учасник віршованого конкурсу не залишився без подарунка. Адже урочистій церемонії нагородження передувало вручення пам'ятних призів та подяк за участь. Під час урочистої частини свята нагородили кращих і міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка на Тису», у якому взяло участь близько сотні виконавців з різних куточків України та з-за кордону. І, звісно, у нас є переможець сьогоднішнього фестивалю, цьогорічного. І Боженько дав таку файну погоду, де ви можете своїми дітьми прийти насолодитися співом українських пісень. Адже цього року вперше на 13-му фестивалі звучали тільки пісні українською мовою. Слава Україні! Вас дозвольте вашими оплесками висловити слова великої вдячності всім членам журі, які приїхали з різних куточків і працювали впродовж 4 днів у нашому Хусті. Ваші оплески членам журі. Я бажаю вам творчих успіхів, натхнення і великих перемог, оскільки ви стартували у Хусті. Рівень фестивалю кожного року зростає. І від цієї душі хочу подякувати організаторам фестивалю, голові його Івану Пилипцю, всім тим людям, які причетні для того, щоб цей фестиваль відбувався в вашому прекрасному, маленькому, але чудовому, теплому місці. Тож, підбиваючи підсумки, «Веселки над Тисою 2019» нагородили дипломантів та лауреатів конкурсу. Відтак, обрано кращих у кожній номінації від наймолодшої вікової категорії до найстаршої. Володаркою ж гран-прі, а відтак головного призу фесту, стала 21-річна харків'янка. Володар гран-прі 13-го міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» Анастасія Ситніх, місто Харків! Сертифікат на суму $1000 для Анастасії Ситник для зйомки кліпу. Співає дівчина 6 років, і це далеко не перший фестиваль, в якому вона бере участь і перемагає. Наразі це вже у неї третє гран-прі. Крім того, вона сама пише пісні, тому вже має пісню, на яку зніматиме кліп. Емоції завжди
зустрічайте. Вони перехоплюють дух. І з піснею я перемогла «Закрили твої очі». Це пісня, вона найточніше передає всі мої почуття. Я там пою про свою родину. Стартував і гала-концерт за участі лауреатів та переможців цьогорічного пісенного конкурсу, а також як співаків та танцювальних колективів краю, так і відомих артистів України. А тим часом, допоки шалено розгорталися події на головній площі, спеціальний гість Дня міста, мега-відомий український поп-рок-гурт «Антитіла» готувався до виступу. А так, в Закарпатті, звичайно, і в Ужгороді бували декілька разів, і в рамках концертної діяльності, відпочинку особистого. Любимо наш регіон. Хлопці були доволі відвертими під час розмови, тому вдалося дізнатися про них та безпосередньо сам гурт. Багато нового і цікавого. М-студіо неодмінно покаже інтерв'ю зіркових гостей повністю, а поки музиканти привідкривають завісу свого виступу на день народження Хуста. Ну, це буде така програма десь на годину, можливо, на півтори, де і потанцюємо, де і проспіваємо про серйозне, де і трошки зайдемо в якийсь меланхолійний стан. Власне, як завжди, концерти живі, антитіл, вони різнобарні, різногранні, і ми робимо це навмисно, щоб кожен, хто приходить, міг отримати якусь свою емоцію. Цьогорічна володарка гран-прі та минулорічна, котра передала естафету, а також усім відомі учасники телевізійного «Голосу країни», серед яких співак Антон Копитін та заслужений артист України Іван Пилипець, потішили публіку. Родзинку свята на антитіла зустріли шаленими оплесками. Гурт виконав композиції, які й обіцяв. І, до речі, кожну з них люди дійсно знали і наспівували. До слова, такий подарунок місту зробили народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Спільно з Хуською міською радою на чолі з міським головою Володимиром Кащуком та головним організатором концерту, заслуженим артистом України Іваном Пилипцем, і вдалося створити насправді феєричний день народження Хуста.